4 січня, 8 років, як отець Євген Флиста відвідує бійців у зоні бойових дій. Священник пригадує першу поїздку на Схід у 2015 році. Тоді, каже, їхав туди як волонтер. Я не знав, що я буду капеланом, я просто поїхав як священник, який допомагає завести там деякі лікарства, досить дорогі лікарства для діточок, які сердечники. І після цього почали зустрічатися з військовими, і вже так почалося моє служіння, що потрібно було залишатися, потрібно було з ним працювати. Хрестили, служили під обстрілами. Після контузії, каже Євген Флиста, майже рік не їздив до бійців у зону проведення бойових дій. Отримав травму, пригадує священник, на Різдво у 2016 році. Ми коли служили літургію, і ми побачили особисто до мене, прийшло дуже багато порожніх смс-ок. Я не міг зрозуміти, що це таке. Я запитав командира, кажу, а що це може відбутися, чому саме порожні смс-ки. І він подивився, бо в мене єдиного був телефон включений. Каже, напевно, на нас ретранслятори направляються, значить, будуть зараз обстріли, треба терміново укриття. Ударна хвиля, яка трішечки дістала нас, і мене просто відкинули в бліндаж, в опору бліндажа. Дуже сильно пошкодив ногу, але дякувати Богу, все ж на сьогоднішній день добре. У 2017-му Євген Флиста відновив поїздки на передову. Там, каже, разом з бійцями перебувають по 2-3 тижні. Вони говорять про себе, про війну, про рідних, дуже багато про рідних говорять. Спілкуються про Бога дуже часто. Вони спілкуються, вони навіть і просять, щоб ми навчили їх молитися, можливо, неправильно моляться. Вони на сьогоднішній день дуже сильно вже переживають, чи саме вони залишаються такими, якими вони були, чи часом вони не змінилися в гіршу сторону, бо тому що війна, вона дає свої плями, вона дає свої проблеми. Євген Флиста їздив до українських бійців більше 50 разів. Пригадує, які поїздки запам'яталися найбільше. Був дощ, і нас зустрічали на колінах військові, і ми плакали, бо тому що для нас було дуже дивним такі картини бачити, як військові в болоті, стоячи на колінах, зустрічає нас, священників, коли ми заїжджаємо в їхній підрозділ, і ми просимо, піднімайтеся, це ж болото. А вони кажуть, ні, ви нам Бога привезли. Це для нас було щось особливе. Кожного разу, коли їдуть до військових, розповідає Євген Флиста, везуть близько 3 тонн волонтерської допомоги. Особливо, каже капелан, військові люблять вареники. Один військовий до мене каже, отже, привезіть вареників. А він сам з Львівщини. Я кажу до нього, кажу, а нащо тобі вареники? Та все їсти є, все добре. Він каже, я думати не годен. Він є командир великого підрозділу. Він каже, я думати не годен, я дуже люблю вареники. Каже, я привик, що в мене кожної неділі ранком ми приходимо від церкви, зі служби Божої, і в нас вдома завжди були вареники. Зараз Євген Флиста працює капеланом у 105-й бригаді територіальної оборони Тернопільщини. Невдовзі, каже, йому мають присвоїти військове звання капітана. Капеланство на сьогоднішній день – це є виклик, але водночас капеланство – це є такий особливий момент, особлива місія, якої не буде за якийсь період часу тої особливості. Сьогодні тут вже і не пізніше, не почекайте, ми вже маємо працювати з ними, з військовими. Ми вже маємо бути там, але це є виклик. Не кожна людина на це готова. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.